За 6 хвиль мобілізації на військову службу в Миколаївській області було призвано майже 5 тисяч осіб. Половина бійців вже демобілізувалась. На брифінгу із соціальних питань влада відзвітувала, яку допомогу надали хлопцям, котрі повернулися з зони АТО в минулому році. З числа демобілізованих військовослужбовців стан учасника бойових дій отримали 2097 військових, інваліда війни – 64 особи і члени сімей загиблих – 190 осіб. Наприкінці минулого року у Миколаєві почав діяти Центр допомоги і реабілітації учасників АТО. Нині майже всі демобілізовані військові пройшли тестування, які допомагають оцінити стан здоров'я бійців та визначитись з їх матеріальними проблемами. Також у центрі військовослужбовцям надають безкоштовну юридичну допомогу. Чекаємо на нову хвилю демобілізованих, готуємось для того, щоб всі ті питання, які протягом року ми опрацювали, вони вже були, проходили автоматично, а це стосується і звільнення від плати за послуги з утримання житлових будинків, це стосується і земельних ділянок. Це і санаторно-курортне оздоровлення.